Новий сезон будівництва доріг ПБС починає з новими знаннями. Для працівників Буковельської фірми організували 3-денний науково-практичний семінар «Від краще в країні фахівців дорожньої сфери». Як підвищити якість будівництва доріг та довговічність дорожнього одягу, розповідали професори та доценти Харківського автомобільно-дорожнього університету, а також практики кращих підприємств з виробництва дорожніх матеріалів. Ми не зупиняємося на місці, ми хочемо рухатися вперед, набиратися побільше досвіду, бо весь світ не стоїть, він рухається, і Європа тому приклад живий, і ми бачимо, що може бути ще краще, і ми тільки в цьому напрямку рухаємося. Плани насправді грандіозні, але, на жаль, все залежить від фінансування. Справа в тому, що на сьогоднішній день воно озвучується по одному, а як показує досвід попередніх років, по ходу, на протязі року, воно починає трошки змінюватись. Тому ми готові зробити великі об'єми. Все залежить від того, яке буде фінансування. ПБС – перша фірма в Україні, яка почала працювати за технологією холодного ресайклінгу. На семінарі обговорили додаткові можливості цієї технології, які вже широко використовуються у Європі. Також фахівці радили, як в складних кліматичних умовах уникнути колійності на дорогах. Перш за все, асфальтобетон має бути стійким до морозів, а далі застосовують спеціальну арматуру. Ви бачите, що сьогодні дощ, завтра на ніч замерзне ця вся вода, і вона таким чином руйнує структуру самого асфальтобетону і верхніх шарів. З конструкторської точки зору, звичайно, що можна застосовувати армування самої конструкції дорожнього одягу за допомогою геосинтетичних матеріалів або так названих сіток із композитної арматури. Подібний семінар для фахівців ПБС вперше, але обіцяють ініціювати такі заходи якомога частіше. Що ж до початку самих ремонтно-будівельних робіт, ПБС конкретної дати поки що не називає. Плани, кажуть, грандіозні, але все залежить від фінансування та спроможності Укрзалізниці вчасно доставити матеріали. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.